Громада УГКЦ передала для українського війська вже другий мобільний лазне-пральний комплекс. Підмога для захисників поїхала з парафії Покрову Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в Пирогові. Ми передали мобільні лазні нашим захисникам, котру спільними зусиллями разом із парафіянами Покрову Пресвятої Богородиці зібрали. Це наш вклад, нашу перемогу, це наше підсилення наших захисників. Прошу. Парафія Покрову Пресвятої Богородиці передає ключі. Це дуже повільно треба робити. Треба робити повільно на цьому. Наша парафія тут в Національному музеї народу, архітектури та побуту України в Пирогові є зовсім невеликою, але вона об'єднує велику кількість людей, котрі довіряють нам, довіряють нашій спільноті, довіряють нашим цінностям і разом з нами розділяють всі ці збірки. Тобі, царі небесні, чищителі душі істини, кропення водиці, священої стрічки, це лазне. Лазне-пральний комплекс потрібний, щоб військові в польових умовах між боями могли помитися, зігрітися, попрати і оперативно висушити одяг. Завдяки МЛПК військові на нульовій лінії можуть після важких боїв прийняти душ, попрати речі і одразу їх посушити. Електропостачання комплексів можливе при підключенні до загальної електромережі, або комплекси можуть бути абсолютно автономними за допомогою генераторів. Водопостачання комплексів можливо будь-яким шляхом, або це може бути водогін, або це може бути забір із відкритих джерел, з краниці, із ставка, з ріки, будь-яким чином. Наші комплекси ми комплектуємо котлами на дровах, тому МЛПК можуть працювати будь-де і в будь-яких умовах. Водовідведення організовано природнім шляхом за допомогою розуклонок з душового відділення. Вода потрапляє сюди і за допомогою каналізаційних труб відводиться зовні. Цей морський контейнер для Збройних сил України обладнаний двома пральними, двома сушильними машинами і чотирма душовими. Хочу ще раз нагадати всім, що підтримка людей – це дуже важлива річ, і об'єднання – це одне, що нам допомогло вистояти. Так що слава Україні, героям слава, мусимо триматися усі разом. Шукати гроші парафія розпочала ще минулого року, 1 жовтня, в День Покрову Пресвятої Богородиці та захисника і захисниці України. Разом з благодійним фондом «Рій» – фонд допомоги війську – вдалося зібрати 400 тисяч гривень. Благодійний фонд «Рій» дякує парафії Покрова Пресвятої Богородиці. Вже другу лазню вони організували своїми донатами, а благодійний фонд «Рій» її виготовив. Дякуємо парафіянам за те, що постійно об'єднуєтесь і підсилюєте Збройні Сили України. Дякую. Дуже важливо розуміти, що вся Україна, всі українці об'єднані, зокрема парафіяни нашої парафії, нашої церкви, об'єднані загальною метою – це допомога та підсилення війська. Це вже другий комплекс, який реалізовано за кошти нашої парафії. Комплекс вже слугує 63-й окремій механізованій бригаді, яка виконує свої завдання на сході країни. До збірки долучилися благодійники з компанії «Кілто Про Україна» та вірні ОГКЦ у місті Хетафе, що в Іспанії. На чому можна?